І на сам кінець ода Ользі Кобилянській, 160-ту річницю якої саме сьогодні ми відзначаємо. Ось її відомі слова. «Мої ідеали були бачити свій народ сильним на рівні з іншими народами, культурним, жінок його укінченими типами, гідними репрезентантками його і силою, з котрою можна було у всіх випадках числитися. Я заєдно думала, всі ми повинні різьбити самі себе». Найкраще, що ми можемо зробити в цей день – почитати або перечитати Кобилянську. Земля, аристократка, людина, природа, царівна. До речі, я пам'ятаю один із перших телесеріалів на українському телебаченні. То був 93-94 рік, який я чекала з нетерпінням і цікавістю. Це був саме серіал «Царівна» за мотивами одноіменної повісті Ольги Кобилянської, знятий на Укртелефільмі. Читати Кобилянську – естетичне задоволення. Це високий літературний стиль, хоч і з вкрапленнями буковинської лексики. Це не підробні ідеали, це про те, як бути самим собі ціллю. Ці слова подарувала одній зі своїх героїнь геніальна українська письменниця Ольга Кобилянська. Згадуємо у ці непрості часи і зичимо у неї натхнення разом з Даниїлом Самсоновим. Жінка на найвищих керівних посадах – у політиці, бізнесі чи у війську. Нині це норма, але понад століття тому про такі можливості Ольга Кобилянська могла тільки мріяти. Саме вона серед перших взялася боротися за жіночу справедливість. Вона походила з інтелігентної буковинської родини. Тоді край належав Австро-Угорщині. З дитинства Ольга вільно розмовляла німецькою, польською, а згодом і українською. Мала шалений потяг до знань. Однак отримала всього 4 класи школи. Цього дівчинці задосить, вважали батьки. Натомість дали освіту 5 її братам. Та Ольга вчилася сама. Перечитала усю бібліотеку, позичала у братів книги та конспекти. Ця німецька література дала їй змогу ознайомлюватися з найкращими зразками європейської літератури через переклади, а також найпрогресивнішими ідеями. Так, Кобилянська захопилася ідеєю фемінізму, яка активно ширилася Європою. Вона була певна, освіта не завадить їй бути доброю домогосподаркою чи матір'ю. Психологія жіночої сутності – ця ідея стане наскрізною у творах Кобилянської. Через книжки вона вболіватиме за рівність жінок. Героїні її повістей – людина, царівна, меланхолійний вальс, освічені, вольовиті і самодостатні, прагнуть бути собі ціллю. Вводячи жінку в життя, природа не питала, чи це мужчина, чи жінка, щоб мені наділити їх відповідними здібностями. Ні, природа казала лише «ось ти і жий». І тому скажу, брак сили духовної не лежить вже з природи, а виробляється обмеженим вихованням і заглушає таким чином усі інші голоси в її душі. Новела «Природа». Твори Кобилянської народжувалися саме у цих стінах. До речі, на цей будинок у Чернівцях вона заробила сама. Сьогодні тут її музей. Його відкрили за 2 роки після смерті письменниці. Тут багато справжніх експонатів, навіть її одяг. Це те місце, де вона працювала, де вона готувала до друку свій останній твір. Це те місце, яке пам'ятає її спогади, зрештою. Коли вона сідала до цього столу, відклавши перо, то розглядаючи навіть ці всі речі, вона згадує свою родину, і своїх друзів. Одного дня за цим столом Ольга прочитає лист від Лесі Українки. Повість Кобилянської «Царівна» так вразить її, що Лесі Українка вирішить висловити своє визнання. Леся Українка захоплена була цим твором, щось нове, свіже побачила. І потім наголошувала, що це справжній літературний талант, а не літературний дилетантизм. І відразу видно, відчувається, що ця письменниця прийшла в українську літературу з європейської школи. Вони стали подругами і соратницями у мистецтві, спорідненими душами, бо підтримували одна одну у найважчі миті. Дружба тривала 14 років, хоча бачилися жінки усього тричі, однак завжди листувалися. Серед українських письменниць вона не має собі рівної на ниві новели і повісті. Іван Франко. Так писав Франко про повість Кобилянської «Земля». Твір отримав чи не найбільше визнання в українській та світовій літературі. Сюжет згодом назвуть біблійним, де є українські Каїн та Авель, які проливають кров за найцінніший їхній скарб. Це земля. Я люблю землю. Я знаю її в різних настроях, в різні пори року. Я знаю її як себе самого. Реальна історія про шалену жадобу землі, як золота лихоманка, нині актуальна, як ніколи. Постановка землі у Національному театрі Франка йде вже 6-й рік. Зараз ми боремося за свою землю. Вся відповідь. Земля – це
як життя. Життя. Ти працюєш на ній, вона тобі віддає добром. Ти до неї ставишся нормально, вона тобі віддає добром. Так що, мені здається, це дуже потужний твір. Дійсно, я розумію, що це написано з такою любов'ю до землі, до своєї землі. Новели, оповідання, повісті з-під пера Кобилянської вивели українську літературу на світовий рівень. Критики були праві. Кобилянська кинула виклик чоловічій літературі і зуміла довести, якою може бути самодостатня і незалежна жінка, коли бере життя у свої руки. Вона шукає і шляхи розвитку тієї інтелігенції, і місця, і значення інтелігенції для нації, для державотворення, що вони повинні зробити, якими вони повинні бути. І для Кобилянської важлива завжди оця тема – різьбити самого себе. Якщо кожна одиниця себе вирізьбить до ідеалу, до досконалості, то тоді є шанси на хороше майбутнє всього народу. Письменниця наче знала, що пише на всі віки. Вона так і не стала актрисою, але вистави за її повістями збирають повні зали. За ними знімають фільми, за їх мотивами пишуть пісні. Усе це робить у мене.